Ну, от зараз все і обговоримо. А гість у нашій студії сьогодні Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співробітництва. Пане Сергію, вітаю вас. Радий бачити. Давно не бачилися в цій студії. Вітаю, пане Сергію, дякую, що прийшли. Сьогодні Путін збирає оце засідання Ради держав СНД. На сайті Кремля жодної інформації про це, про якийсь там порядок денний. От як гадаєте, про що там можуть говорити на цьому збіговиську, ну, там, зібранні, так? Наприклад, диктатор кремлівський буде, ну, наприклад, може просити про підтримку, чи навпаки буде говорити там мовою ультиматумів, умовно? Я думаю, це таке більше церемоніальне засідання для того, щоб, умовно кажучи, не розбіглись. Тому що не секрет, що все більше країн, вони вже розуміють, що Росія – це є, звичайно ж, їхній географічний партнер, але аж ніяк не стратегічний. І вони розуміють, що перспектив взагалі до економічного зростання з Росією все менше і менше. Тобто бачили і демарші в Вірменії, так, і бачимо, що в цьому регіоні, в регіоні Кавказу, російський вплив, він, ну, так, природньо зменшується. Там Центральна Азія взагалі не приймається. Саме так. Центральна Азія все більше вводить обмеження і все більше схиляється дійсно до Китаю. Так. Але є в росіян один інструмент – це їхня атомна енергетика. І от якраз побудова цих атомних електростанцій, зокрема і проєкт в Казахстані. В Казахстані, про це зараз також там точиться. Був референдум, чи має бути референдум? Так, вже фактично був референдум. Угу. І ОБСЄ, до речі, не відправила туди своїх спостерігачів. Угу. Тобто бачимо, що енергетика – це фактично єдиний інструмент, з допомогою якого росіяни тримають ось весь цей регіон СНД. Ну, як слушно вказали автори матеріалу, здається, на Радіо Свобода Україна про цей референдум, зазвичай таке питання про атомну енергетику, воно ділить уряди, ділить парламенти. А тут всі одноголосно, і один єдиний депутат, який був проти, зараз заявив, що змінив позицію і вже за. Ну, тому, можливо, ОБСЄ не відправило нікого. Ну, це до ОБСЄ, а не до нас з вами. Тим не менше. А давайте далі. Бог з ним, чи там чорт з ним, з Путіним, менш ніж за тиждень в Німеччині відбудеться Рамштайн. Ми всі чекаємо 12 жовтня на рівні голів держав, лідерів держав. Президент Зеленський представить там, має представити план перемоги. На вашу думку, чи зможе взагалі, от в принципі, Рамштайн стати отією умовною платформою, на якій можна буде будувати мир, так? І гіпотетично, у який спосіб, суто теоретично, у який спосіб наші союзники можуть, ну, схилити Росію таки до миру? Спосіб тут лише один. І його бачить виключно Україна, тому що ми є абсолютно сфокусовані не просто на війні, а на перемозі. Ми дуже чітко розуміємо, що потрібно робити і як потрібно поводитись з Росією, щоб її примусити до підписання мирної угоди. І от всі ці кроки, тобто це є абсолютно конкретний план, він був викладений якраз всією командою силовиків президента, представлений президентом, і вже президент його представляє на найвищому рівні. В першу чергу у Вашингтоні і, звичайно ж, що і в Рамштайні. Це буде продовження тієї дискусії, яка була ще раніше почата. Але я наголошу на тому, що нині і на днях якраз у Вашингтоні працює ціла команда українських військових на чолі із дійсно талановитою людиною, начальником Генерального штабу Анатолієм Баргілевичем. Тобто це та людина, яка здатна запроваджувати інновації. Ну, наприклад, сили територіальної оборони, якраз саме його заслуга, що вони були імплементовані, взагалі створені. І зараз він у Вашингтоні, і сьогодні також наш головком Олександр Сирський, він мав розмову із своїм американським візаві, начальником об'єднаних штабів армії США. Тобто іде якраз робота по військовій лінії, і це є фактично частина роботи, яка буде пізніше публічно презентована уже безпосередньо на найвищому рівні в колі наших союзних партнерів у форматі Рамштайн. Запитання таке, якщо не можете або не хочете, не відповідайте це на обов'язково. Запитання від мене особисто. Як гадаєте, а американська армія, вона наскільки вона відкрита для інновацій, які можуть привнести наші талановиті офіцери?
Будь-яка армія – це є абсолютно консервативна структура. Я ж про що? І американська армія в цьому ніяка не виключена. Американська армія, і як ми бачимо, американські геополітичні погляди, вони дещо консервативні. Як ми помічаємо по недозволу на далекобійні удари, наприклад. Так, ви абсолютно праві, але це стосується вже не армії безпосередньо, а політики. Тобто ми розуміємо, що ось ця політика стримувань, політика керованої ескалації – це та домінуюча політика американців, яка і на сьогодні превалює. І от Україна є перша країна, яка змінює ось цю політику і все є більше. Є каталізатором таким. Да, дійсно, дійсно. Це каталізатор, це неймовірних просто змін. Тобто ось зараз буде 25-те засідання Рамштайну і пригадаємо перші засідання Рамштайну. І коли обговорювали, що західна зброя, там німецькі танки, американські, ніколи не можуть буде стріляти в бік росіян, тому що це, мовляв, каски, якийсь черв. Каски приїдуть. Абсолютно, так, абсолютно. І от сьогодні, як вдумати стільки, ми говоримо не просто про завдання ударів по Російській Федерації. Тобто те, що танки західні їздять вже Курщиною, це вже нікого не дивує. І німецькі танки, те, що вони на російській землі безпосередньо воюють, це вже нікого не дивує. Те, що ми завдаємо ударів хаймерсами по околицям Білгорода і фактично відбили харківський їхній наступ, зламали плани росіян. Це вже також нікого не дивує. Зараз перед нами стоїть завдання, щоб їхня далекобійна зброя, тобто в першу чергу, звичайно ж, атакамси, але також і крилаті тауруси, штормшедоу, щоб вони полетіли в глиб Росії на глибину 300 кілометрів. І це є головне, це для нас головне питання. Так? Звичайно. Тобто це є головне, але не виключене. Тому що нам насправді потрібні значні обсяги і, власне, західного озброєння, і американського, і наших європейських партнерів, але також і значні обсяги інвестицій, так, щоб ми тут змогли виготовляли свою власну зброю. Так. А щодо далекобійних ударів, і очевидно, що це точно, якщо не один конкретний пункт плану перемоги, то принаймні мається на увазі оцей дозвіл, який мають надати, я сподіваюся, що мають надати, на далекобійні удари. В плані перемоги, як в рамці, так? Це важливо. От як гадаєте, новий генсек НАТО, Марк Рютте, колишній прем'єр Нідерландів, з його позицією, про яку він чесно сказав, що вона еволюціонувала, він побачив в Україні дещо, що змінило його думку. Ми пам'ятаємо про це. Наскільки він може стати лобістом оцього нашого інтересу? Я би навіть сказав, корінного інтересу, але боюся здатися схожим на декого, ви знаєте кого. Нашого важливого інтересу, наприклад, наскільки він здатен буде розтопити оцю кригу недовіри у Сполучених Штатах, наприклад. Ну, те, що він вже є нашим лобістом, і я думаю, що це є найкраща кандидатура. Умовно лобістом. Так, ми ж умовно кажемо. Це просто... Звичайно. Тобто, лобіюючи питання нашої перемоги, нашої війни, в першу чергу, от в таких, як Рютте, і також це ціле крило західних політиків, які відстоюють, що безпека посилення України – це безпека цілої Європи, і не просто, але і також в геополітичному плані це є найважливіше безпекове питання, оскільки і інші партнери, не лише, скажімо, Росія, але і Китай, і Північна Корея, Іран. Це ще Іран. Відно можливості для Заходу стримати Росію, повернути її в законні рамки, справедливі, і показати іншим умовно-диктаторським режимам, типу «зась». Хлопці, так, так, що західна система колективної безпеки залишається сильною. Так, оце так, є так. Головне. І всі зазіхання на неї, вони закінчаться плачевно для зазіхатора. Звичайно. От інша справа, що от сам посада генсека НАТО, це є посада більше виконавська і така протокольна. Тобто він не командує арміями, він не розпоряджається безпосередньо військовою допомогою. Це політичний секретар. Так. Але найголовніше, що це є ключова представниця посада. І отже, в оцих розмовах це є, фактично, як додатковий стимул і в дипломатії, і взагалі в геополітиці, стимул до інших країн надавати нам ось всю необхідну допомогу. І серед цих інших країн, чи не найважливіша, або одна з найважливіших позицій, це позиція Сполучених Штатів, а Сполучені Штати стоять зараз на порозі виборів, і як гадаєте, в залежності від того, хто переможе в цих виборах, а ми поки що бачимо, що ноздря в ноздрю, що називається, чи доведеться, чи вдасться пану Рютте
налагодити комунікацію, та ще й таку, щоб вона була умовно позитивною для нас. Абсолютно. Тобто в цьому плані є розуміння і бачимо, що поступово роль взагалі НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, вона збільшується. Тобто навіть формат Рамштайн, який був започаткований президентом США Байденом, він фактично імплементується в ту систему, от ті інституції, які вже створені, набудовані блоком НАТО. Тобто бачимо зрощення поступово цих двох систем. Я думаю, що 12 числа буде фактично така задекларовано, ну, їхнє об'єднання. Угу. Тобто ми бачимо, що наша війна додала впевненості і самому блоку. І очевидно, що і Альянс, він набуватиме більшої політичної ваги. Збільшуються видатки бюджетів, тобто це, до речі, та вимога, ключова вимога кандидата в президенти Трампа. І розуміємо, що із збільшенням видатків до оборонних бюджетів і вага цих країн і взагалі блоку НАТО зростає. Отже, таким чином зростає і вага, зокрема, і генсека НАТО. Пане Сергію, це було коротко, але це було класно. Я вам дуже дякую за розмову, за те, що ви прийшли, і впевнений, що ми зустрінемося найближчим часом, ми поговоримо вже в більш широкому форматі про більш розширені рамки і запитання. Це дякую. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співробітництва, був нашим гостем сьогодні, за що я вам дуже дякую. Дякую. Ну, мені